Днями сталася подія, на яку чекали дуже багато українців. Відкрився, офіційно відкрився доступ до чат-боту ChatGPT. Багато хто з вас знає, що цей чат може генерувати на запити користувачів тексти на задану тему. І робить це він дуже швидко. Щодо нього велика хвиля хайпу в світі, і він популярний дуже. І вже деякі наші посадовці почали його використовувати. Так, міністр юстиції Денис Малюська попросив чат-бот написати законопроект на тему легалізації проституції. І він через кілька секунд видав результат. Якщо уважно почитати той результат, який видав цей чат-бот у вигляді законопроекту, то, звичайно, до нього багато питань, над ним ще працювати треба. Але зробив він це швидко і у більш-менш прийнятній формі. До речі, юристи вже використовують штучний інтелект досить давно у своїй діяльності. І він допомагає обробляти величезні масиви інформації і допомагає це робити швидко. Більше того, деякі країни розглядають можливість залучення можливостей штучного інтелекту до вирішення судових справ. Звичайно, він не заміняє суддю, але знову ж таки допомагає аналізувати величезні масиви даних і дозволяє приймати рішення більш ґрунтовні і робити це швидше. В найближчому майбутньому штучний інтелект не відбере нашу з вами роботу, але це може зробити людина, яка опанує його можливості.